Думали, слава Богу, вигнали эту падлу, а тут бац, і ще й Каховську взірвали. Ми зразу давай бігти туди, куди тікати. Ну, ми ждали, що вода підніметься. Перший день був організований штаб, получали адреса, які люди збрасували, откуда їх треба евакувати. Заходили в під'їзди, доставали людей, їхали, люди просто кричали з балконів, щоб їх евакувати, підбирали, евакуйовували, доставляли на берег, до мосту. А з мосту їх уже евакуювали на машинах. Це було дуже велике їм спасибі, що вони так нам допомагали тут. І гуманітарку роздавали, вивозили всіх людей, і собачок, і котів, і, ну, всіх вивозили. На цьому місці було проведено евакуація місцевого населення. Ворог здійснював по цьому місцю щоденний обстріл. Кожен день вони били по містах евакуації. Боже, ми там як влупили внизу, воду попало. Я якраз вийшла, але мене хлопчики не пустили, тут якраз прильоти, вони попадали, я отак стала і не знаю, що чи падати теж. Каже, скільки нас обстрілюють тут, де тут воєнні об'єкти, де тут військові. Тут все время ходять обикновені мирні люди. На даний момент вода з правого берега тут практично йшла повністю, люди вертаються. Дай Боже, що ще пару днів буде проїзд, постачання хліба, води. Люди зможуть ходити, город заживе своїм життям. Ждемо, щоб вже наші вигнали і побістріше, тих свинарил, як там на них вже кажуть, до них, в мене нема більше ніяких слів. А більше нам нічого не треба. Тут навіть таке відео було, що в нас там на вулиці саксофоніст наш на криші грає гімн України. Я плакала навзрід, це було щось непонятне. Слава Україні! Слава! Дякуємо вам! Щоб люди знали, що тут життя далі продовжується. Спасибі нашим захисникам, щоб в нас була бістріша перемога. Хлопці, слава!